Сьогодні 18 червня, і це ранковий огляд. Після нещодавніх дощів, у нас там пару днів були дощі, мовно 20-22 мм в різних місцях по-різному. Тому хочеться глянути, як виглядають гібриди соняшника, якого сіяли в цьому році. І зараз знаходжуся на кордоні. Минулого разу я показував це Піонер 130 і Халк. Значить, ось це Халк, посіяний 25, здається, травня. І Піонер. Конкретно цей, по-моєму, ця частина була посіяна 7 травня. Тут вносився Євролайтнінг. Ну, а тут нічого ми не вносили. Да, дощі дали йому такий поштовх. Але бурянам також. Ну, можливо, треба буде бризкати. Але в цілому насправді непогано виглядає. Глянемо, що там далі. Так, а це Лімагрейн 5580. Тут його просапали. Це, здається, чи 7, чи 9 травня посіяно. Тут вносився Геліантекс. І просапали. А, десь там зайчик побіг. Щось вчинило. Будемо спостерігати. Ну, а на цьому полі, на жаль, чогось немає частини всходів. Такі пропуски, пліщі. Сказати, чи це може совка поїла. Чи може місцева тварина, фауна? По факту там з бур'янами це однозначно пропуск, але ну, з ними ще можна боротися, але самих сходів чогось. Чи питання в посівматі? Ну якось незрозуміло. Ну, воно тут є. Напишіть в коментарях, що думаєте про це, які можуть бути причини. Тут сіялося 25 травня. Обробіток тут був чизель. Декілька культивацій було. Незрозуміло. Ну, а це Лімагрейн 5480. Це посіяли чи 22, чи 23 травня. Одна із кращих сівалок Хорш Маестро. Виглядає акуратно, чистенько. Ну, будемо далі спостерігати.